З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС запасу і заступник начальника штабу ВМС України 2004-2020 рік. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий ранок. Доброго ранку і вам. Ну, давайте все ж таки, от ми сьогодні говоримо, топ-тема у нас Авдіївка і вийшли наші війська. Ну, насправді, тривалий час були бої, 10 років, так, за Авдіївку. Можливо, у вас є коментарі з цього приводу, чи мали ми інші варіанти залишатися в місті, чи сили були дійсно нерівні, будь ласка. Ну, я думаю, що це рішення назрівало вже як мінімум декілька тижнів. А тут, ну і плюс треба додати, що іменно от Авдіївка, це невелике містечко, воно мало таке серйозне політичне підкріплення з боку Росії, тому що це був як ідол такий, що це місто потрібно взяти от якраз напередодні цих виборів в Росії. Тому там і концентрація сил була дуже-дуже великою. Ну, от останнє, от зараз ми бачимо третя окрема штурмова бригада, от ці відео. Ну, проти штурмової бригади однієї нашої було 7 ворожих. Тому я думаю, що наші військові оцінили ситуацію і, в общем-то, вирішили, що ну, краще дійсно відійти на позиції, ну, підготовлені, ніж ну, займатися тим, що подалі руйнувати оце місто і, ну, скажімо, втрачати особовий склад. А от тут до цього треба додати ще те, що ну, зараз ми знаємо, що є дійсно дефіцит артилерійських снарядів, ну, і не вистачає іншого обладнання, яке все ж мене, ну, дуже сподіваємось отримати і від європейських партнерів, і від американських. Тому ну, я все ж ну, довіряю військовому командуванню, що це було рішення таке, скажімо, непросте, але його щось зробити. Ну і насправді з попередніми експертами говорили про те, наскільки складним, от ми читаємо речення, що наші війська виходять чи відходять. Це насправді дуже складна процедура, і там може бути, ну, невідомо, що може статися. Це не просто зібрали зброю і пішли. Тому тримаємо кулаки за наших оборонців, які там зараз перебувають. Так. Давайте говорити про ситуацію, пан Андрію, в Чорному морі. З того, що я бачу, там шторм начебто, але Російська Федерація все ж таки вивела в Чорне море ракетоносій. Це інформація буквально от свіжа. Скажіть, будь ласка, після того, як Цезар пішов на дно, чи помітили ви, або можете проаналізувати, чи змінив тактику поведінки в Чорному морі ворог? Що там відбувається зараз? Ну, значно він ніяк не змінив тактику, тому що все, що можна було змінити, вже змінилося. От. Я так розумію, що дуже багато було оцих проблемних питань в підготовці особового складу, тому що треба було просто підняти дисципліну, скажімо, несення бойових чергувань, готовності екіпажів кораблів для ведення заходів проти подводно-диверсійної оборони, до яких належать атаки морськими дронами. І от було цікаво, що всередині січня от більшість російських кораблів масово виходили в море, новоросійську в основному, і вони от якраз відпрацьовували ці питання боротьби з швидкоходними морськими цілями, як дрони. І от вони там їх розстрілювали, розказували, як це було раніше. Тобто я так розумію, що, ну, в принципі, оця загроза для них дуже актуальна, вони до неї готувалися. Ну, вийшло так, що протягом, скажімо, 3 тижнів був спочатку Івановець, а потім був оцей Цезар Куніков. Причому ну, наші дії, вони були досить, скажімо, схожі. Тобто оцей корабель, він десь очікувався, і потім оцим варіантом зграї атакувався і знищувався. І, в принципі, в тому випадку хочу замітити, що для самого корабля це закінчилось тим, що він пішов на дно. Це перший раз, коли дрони втопили корабель, такий великий. От зараз ми бачимо це удар по Івановцю. От зараз буде дуже серйозно. Да. Тому зараз, що я хочу сказати, дійсно ситуація
у них складна. І значить, підтвердженням цього є відставка командувача флотом Соколова, тому що ну, от ці втрати – це ну, фактично 100% помилка командування в підготовці сил, значить, внесені бойових чергувань військовослужбовцями в плануванні переходів, в плануванні операцій. От. Ну, зараз можна сказати, що вони будуть більш ретельно, можливо, планувати ці операції. От, наприклад, таких, як була з Цезарем Куніковим, тобто звичайна транспортна операція перевезення вантажу з Новоросійського до Севастополя. Вони будуть підсилювати, опять же, свої входи-виходи з пунктів базування. Вони, опять же, будуть, ну, можливо, я не знаю, можливо, вони трошки там щось знайдуть, якісь ресурси, додадуть. От на ці дуже старенькі кораблі своїх приладів нічного бачення, тому що, наскільки мені відомо, на Івановці вони взагалі нічого не мали. Я не знаю от про цей Цезарь Куніков. Тому ну, вони будуть шукати там якісь варіанти, як покращити ситуацію, але, ну, відверто кажучи, їм буде дуже складно протидіяти нам, особливо на невеликих відстанях. І особливо проти кораблів, які мають малу маневреність, великі розміри і слабке озброєння для самозахисту. Угу. А скажіть, пане Андрію, щось відомо? Там же ж хотіли змінювати, ну, начебто ЗМІ писали, що після історії з Цезарем Соколова, чи Соколов, чи як його прізвище, керівника Чорноморського флоту Російської Федерації? Його зняли. Його зняли, на його посаді зараз знаходиться начальник штабу флота, адмірал Пінчук. Ну, тому що у Соколова досить багато було історій. От, була історія, от, я думаю, він так активно почав там, нібито, роботу там, щось по бойовій підготовці. Але ну, от, два корабля, які були втрачені буквально от, за місяць, я думаю, що це... Ну, якраз були вирішальними в його долі, і він був від посади, прибраний, і там є ще варіант, що він може нести і кримінальну відповідальність. Ну, це, опять же, питання внутрішнє, треба знати там внутрішні процеси, там, які відбувалися, там, хто там допускав, хто надавав команди на переход цього Цезаря Куннікова в такому форматі, коли він не був там фактично ніяк захищений. От. Ну, я думаю, хай там вони самі і це розбираються. А наша справа, в принципі, продовжувати використовувати цю дуже вдалу тактику. Це такі от комбіновані зграї морських дронів, повітряних дронів і криватих ракет. І коли до цього ми додамо ще і літаки F-16, які також можуть стріляти як мінімум ракетами «Гарпун», і, можливо, я думаю, що все ж оця наша морська коаліція, вона забезпечить надходження для ВМС пілотних і безпілотних систем, катерів і дронів, які також будуть стріляти криватими ракетами або торпедами, то це значно дозволить нам збільшити проекцію наших рейдів, оцих от ударів, ну, туди далі, от під Новоросійськ, тому що зараз не сили. Ну, не основні, там кількість їх нібито невелика, але вони самі нові, от іменно під Новоросійськом. І Новоросійським також дуже важливо росіянам з точки зору економіки. Я хочу нагадати, що за минулий рік обсяг перевезення вантажів через Новоросійськ склав 160 мільйонів тонн. Це стільки, скільки всі українські порти до війни от, зробили. Тобто це в 4 рази більше, наприклад, ніж Одеса чи Миколаїв. Тобто Новоросійським дуже важливий. І от такі от нарощування нами таких спроможностей, вони їх дуже лякають. Тому що без нафти і газу вони війну не будуть здатні вести. Але виходимо на те, що уразити те, що там росіяни ховають у Новоросійську, вони, вочевидь, там ну, якось інакше все це оберігають, то це складно, так? Я правильно вас зрозуміла? Так, там трошки складніше, але вони також виходять в море і відпрацьовують завдання. І от коли вони виходять в море, тут для нас настає такий наш час. І тут ми можемо, в общем-то, діяти.
Пане Андрію, що з Кримським мостом? Деякі військові експерти говорять, от після того, як Цезар пішов на дно, казали про те, що ну все, наступна ціль – це обов'язково Кримський міст. Що з ним і наскільки він зараз укріплений, і наскільки сильно і потужно росіяни його оберігають зараз? Наскільки я знаю, він зараз працює практично в штатному режимі після тих пошкоджень, які йому були надані попередньо. Зараз він працює, його система оборони, вона підсилена. На цей міст працює як мінімум дві системи С-400 і купа інших систем, панцирів і так далі. Безпосередньо охороною моста займається Росгвардія, але придаються багато підрозділів і Збройних сил Росії. Значно підсилена була система контролю безпеки автомобільного транспорту, який заїжджає в міст. Зараз в цьому ніяких змін немає. Періодично вони його закривають, нібито через загрозу ракетних атак з нашого боку. Але я думаю, що він точно є в переліку цілей для наших Збройних сил. Я думаю, що для досягнення максимального ефекту просто буде підібраний правильний час. Через Кримський міст оцей доставляється, за різними оцінками, можливо, четверта частина вантажів до Криму, потрібних для військових, для Збройних сил Російської Федерації. Бачите, я так розумію, що не всі оці вантажі вони довіряють транспортувати через міст. Можливо, не хочуть його там якось світити, там, щоб це було візуально спостерігалося. Тому направляли оцей десантний корабель. Туди завантажив, закрив, і на наступний ранок він вже в Севастополі. Не спрацювало. Я думаю, по Кримському мосту спрацюють тоді, коли буде найбільш оптимальний варіант для цього. Вчорашня інформація, хотіла з вами теж її проговорити, щоб ви пояснили нам. У Чорному морі з'явиться угрупування протимінних сил. Про це заявляє Міністерство оборони. Чи можете нам, ви, якщо ознайомилися з цим, що це таке, можете нам трошки розказати, що це буде за угруповання, як воно буде працювати? Я думаю, тут нічого нового немає. Це така адміністративна новина, вона пов'язана з тим, що оці два тральщика, які ми купили в Британії, зараз треба займатися їх технічним обслуговуванням під час їх знаходження в Британії до закінчення бойових дій. Для цього робиться якесь обґрунтування. Про це обґрунтування вчора розказали, але на фактичну ситуацію зараз це ніяк не впливає. Тобто ці тральщики будуть знаходитися в Великобританії, там структури визначені, будуть проводити матеріально-технічне забезпечення, їх за наш рахунок, звичайно, або за рахунок Міністерства оборони України. І, можливо, там далі будуть проводитися навчання, але безпосередню користь нашій державі ці кораблі принесуть тільки після закінчення бойових дій, коли вони врешті-решт прибудуть до наших портів і будуть займатися розмінуванням, скажімо, в Чорному морі, можливо, десь в інших акваторіях. Зараз, я думаю, нам ця тематика дуже важлива, протимінна, але її вирішення знаходиться в основному за рахунок цих безпілотних систем. Безпілотних систем, вони вже використовуються, і можливо їх нарощування. Тобто, в принципі, ідеальним був би катер 9-10 метрів, який має ті ж самі сенсори, що оці тральщики, тільки діє, може, не так далеко від узбережжя, він не може йти там Червоне море, а в межах, скажімо, 10-50 миль від узбережжя такі безпілотні системи можуть діяти, виявляти, знищувати міни супротивника. І що головне, вони ж більш живучі, вони маленькі, і там немає людей. Якщо противник зараз буде використовувати зброю, то ми, як мінімум, не будемо втрачати людей. Пане Андрію, ще питання від наших глядачів. А що робити з російськими носіями калібрів? Російські носії калібрів треба знищувати.
От, знищувати. Для цього потрібно розвіддані, знати, коли вони розкакують на рейд новоросійська. І потрібна робота тих структур, які займаються зараз у нас якраз ударами морських дронів. Тобто це там і ГУР, і СБУ, і ВМС. От, ну, в перспективі, опять же, коли ми отримуємо літаки F-16, тут ситуація трошки, значить, покращиться на нашу сторону, тому що, ну, літаком це можна зробити набагато більш оперативніше. Ми знаємо про те, що корабель вийшов в море, або навіть підводний човен, от, і можемо зреагувати. Тому що дрону для того, щоб добратися до Новоросійську, треба, ну, фактично 24 години. От, тобто в цьому його, ну, такий мінус, скажімо так, це час. А ракета може зробити цю відстань, можливо, ну, за, це виходить, 400 кілометрів, це фактично, ну, за 20 хвилин. Угу. Ну, знову ж таки, все впирається в західну підтримку. Але будемо чекати, що нам залишається з нами на зв'язку. Дякую вам за інформацію, дякую вам за вашу аналітику. З нами на зв'язку Андрій Риженко був, капітан першого рангу ВМС запасу і заступник начальника штабу ВМС України 4-й, 20-й роки.